29 листопада, четвер, 19 година в Україні. Час новин на АТР. В ефірі «Заман підсумки». Я, Тарас Кобзар, вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Росія намагається заблокувати судноплавство в Азовському морі. Натомість Україна звернулась до Туреччини закрити Босфорську протоку. Хто першим розпочне морську блокаду? Політичні та юридичні шляхи визволення українських моряків. Чи вдасться витягти з-за ґрат ув'язнених українців найближчим часом? Грузія визначилась з президентом. Вперше на посаді глави держави жінка, вибрана народом. Реваншу опозиційного кандидата не буде. Народ має знати своїх героїв. Документальні фільми про найвідоміших кримських татар. Для студентів Таврійського національного університету. На екрані історії Мустафи Джемілєва та Айше Сейтмуратової. Українських моряків перевозять у Москву у слідчий ізолятор Лефортово. Інформація про це стала відома кримським адвокатам затриманих. Втім, офіційно російські посадовці її поки не підтверджують. Уповноважена з прав людини Верховної Ради Людмила Денісова звернулася з офіційними запитами в МЗС Росії та ФСБ з вимогою надати інформацію про місцезнаходження українських полонених. Що зараз відомо про місце перебування моряків-бранців, дізнавались мої колеги. Окупанти не дали долікуватися пораненим українцям. Усіх трьох моряків зранку виписують з Керченської лікарні. Це Андрій Ейдер, Андрій Артеменко та Василь Сорока. Їх мали доправити до слідчого ізолятора Сімферополя, куди після судів перевели всіх полонених українських моряків. Там, за рішенням окупаційного суду, вони мали провести 2 місяці. Втім, по обіді з'явилася інформація про те, що щонайменше частина українських моряків вже у Москві. Вот московских коллег, которые сейчас находятся в Лефортово. Насчет этого я не знаю, все, не все, но часть уже в Лефортово. За інформацією Джеміля Тємєшева, сьогодні СІЗО у Лефортово було зачинено через технічні заходи. В Сімферопольському слідчому ізоляторі також були обмеження. Адвокатів, які прийшли до інших підзахисних, на зустрічі не пускали, нічого не пояснивши. Де саме перебувають їхні підзахисні, адвокати дізнаються лише від своїх колег. Ну да, эта информация подтверждается. Поэтому завтра будет официальная информация, скорее всего, их уже сегодня туда. И по поводу всех не могу точно сказать, потому что есть те, которые там ранены были. Но я думаю, в любом случае їх всіх туди перевезуть. Жодних офіційних повідомлень щодо переведення моряків у Москву досі немає. Віце-президент Європейського інституту омбудсменів Ніна Карпачова за інформацією звернулася до російської уповноваженої з прав людини Тетяни Москалькової. Она написала мне так, дословно, российскую. Не могу ни опровергнуть, ни подтвердить. Для меня это означает, что таки да. Приховування інформації про місце перебування арештованих протирічить і російському, і міжнародному законодавству, каже правозахисниця. Україна має вимагати негайної офіційної відповіді від російської влади. За всіми конвенціями, які існують в галузі прав людини, міжнародними договорами і внутрішніми законами Російської Федерації, я не кажу вже навіть про Україну, ніхто не має права приховувати від родичів, від адвокатів інформацію, де перебуває людина, яка сьогодні знаходиться в статусі заарештованої. Те, що моряків переводять в Лефортово, означає, що їх хочуть ізолювати, а слідчий ізолятор ФСБ Росії – найнадійніше для цього місце, вважає голова Меджлісу. На його переконання, Росія хоче зробити їх заручниками високого рівня. До них буде ставитися як до заручників високого рівня, розуміючи про те, що все українське суспільство буде вимагати їх якомога скоріше звільнити, що тут міжнародна спільнота буде цього вимагати, і Путін таким чином підвішує ставки. Щось він буде зворотно ставити на терези. Зараз усім 24 захопленим українцям окупанти закидають порушення державного кордону Росії. Як швидко вдасться Україні їх визволити, наразі не береться прогнозувати ніхто. Все залежить від політичної ситуації. Анна Ісайкіна, Заман, АТР.
Обстрілювали за наказом цілеспрямовано. У СБУ продемонстрували перехоплену аудіорозмову російських військових, що брали участь в захопленні наших суден. Уривки продемонстрували журналістам під час брифінгу. На запису диспетчер з позивним «Джемпер» віддає накази пілоту військового гелікоптера К-52 та командиру російського судна з позивним «Мантілья». Запитує про наявність і готовність некерованих ракет, називаючи їх карандашами. Выйти на дистанцию применения оружия не применять до указания. 9:47 в указанных координатах наблюдаю 3 судна. 4 судна. 2 стоят, 2 двигаются в их направлении. Скажите расход карандашей у вас? У 47-го не было, у 49-го 2. Ці перемовини не залишають жодного сумніву, що російське військове керівництво свідомо віддавало наказ на застосування зброї проти українських кораблів. І те, що в цих перемовинах чітко вказується на використання 2 карандашей, це мова йде про неуправляємі ракети. Також в СБУ повідомили, що в операції по захопленню українських суден брали колишні співробітники СБУ, що нині співпрацюють з ФСБ Росії. СБУ вже встановила причетних осіб до нападу на наших моряків. 8 прикордонникам ФСБ Росії вже оголошено про підозру. Брязкання зброєю припинити, екіпажі та судна відпустити. Євросоюз оприлюднив офіційну декларацію щодо загострення ситуації в районі Керченської протоки. Використання зброї на тлі загальної мілітаризації окупованого Криму неприпустиме, заявила верховний представник з питань зовнішньої політики та безпеки ЄС Федеріка Могеріні. Євросоюз вимагає негайно надати українським кораблям вільний прохід до Азовського моря через Керченську протоку. Ми закликаємо всіх до граничної стриманості для негайної деескалації ситуації. У цьому контексті ми також настійно закликаємо Росію випустити взяті в полон судна, їх екіпаж і обладнання беззастережно і без затримок. Водночас США не впевнені, що Євросоюз робить достатньо, аби допомогти Україні. Просять перевірити, наскільки суворо виконуються запроваджені проти Росії санкції. Особливо це стосується підприємців з окупованого Криму, котрі і далі торгують з Євросоюзом, хоча з санкціями це і заборонено. Я думаю, це те, над чим варто попрацювати. Насамперед, треба звернути увагу на імплементацію чинних санкцій. В Європі вони достатньо жорсткі, але слід з'ясувати, чи виконуються вони настільки, наскільки це можливо. Компанії, котрі ведуть бізнес в окупованому Криму, не можуть мати бізнес в Євросоюзі. Я не впевнений, що ця вимога чітко дотримується. Варто, щоб ЄС звернув на це увагу. Україна звертатиметься до Туреччини, проситиме її закрити протоку Босфор для Росії через її збройний напад на українські кораблі біля Керченської протоки. Бо Росія не просто порушила всі міжнародні норми, вона застосувала зброю проти військових кораблів. Україна очікує від світу конкретних дій, ультимативної вимоги до Путіна звільнити українських моряків, посилення і введення нових санкцій проти Росії та відправлення до акваторії Чорного і Азовського морів кораблів НАТО. Атака на українські кораблі – це не просто зневага до міжнародного права та двосторонніх договорів, а звичайні піратські дії. Бо Росія навіть не має права говорити про свої кордони біля Криму. Їх не існує. Вона їх не встановлювала за міжнародними процедурами і не може цього зробити, хоч і називає анексований півострів своїм. Тож 25 листопада наші кораблі оминали український півострів, а Росія військовою атакою перейшла межу. Тепер Україна просить у відповідь рішучих кроків світу. Будемо намагатися просити щодо закриття протоки Босфор Турецькою Республікою. Для того, щоб росіяни знали, як порушувати норми міжнародного права. Україна зараз захищає не тільки себе, а й західний світ. Туреччина закрити Босфор може, але лише у 2 випадках. Якщо сама перебуває у стані війни, має право обмежити прохід військових суден держав, які їй загрожують, або закривати прохід для військових суден чорноморських країн, які перебувають у стані війни. Але Україна війни Росії не оголошувала, хоч і запровадила військовий стан.
Від українських дипломатів потребуватиметься такого якогось абсолютно фантастичного, казкового уміння переконувати турків, пояснити, що в чому ж полягає стан війни між Україною. По-друге, обмеження на прохід військових суден накладаються на обидві держави, які перебувають в стані війни. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вже заявив, що його країна може стати посередником між Росією і Україною. Він розмовляв з російським президентом Путіним щодо нападу російського флоту на українські кораблі. Говорив про це із президентом США Трампом. Те, що відбувається між Росією та Україною, було головною темою в нашій із паном Путіним бесіді. Ми думаємо над тим, що ми можемо зробити у цій ситуації. Чи може Туреччина взяти на себе роль посередника? Ми обговорювали цю тему з обома сторонами, з паном Путіним і президентом України Петром Порошенком. Стримати подальшу агресію Путіна та підштовхнути його до діалогу можуть лише реальні кроки європартнерів України. Це посилення санкцій Заходом та кораблі НАТО в Чорному морі. А ще припинення Україною дипвідносин з Росією та візовий режим. А також, нарешті, визначити статус Азовського моря. Саме постійне ігнорування і невизначеність офіційної української позиції щодо своїх прав в Азово-Керченській акваторії призвели до таких агресивних дій Російської Федерації і можуть призвести до повної втрати цієї акваторії для нашої держави. Зараз доступ до українських морських воріт на Азовському морі Росія вже фактично перекрила. Простоюють в очікуванні входу до Маріуполя та Бердянська із Чорного моря 18 суден. У черзі на зворотній напрям стоять 17 кораблів. Так Росія позбавляє Україну морського трафіку в Азовському морі. Росія заблокувала українські порти на Азовському морі. Дії російської сторони свідчать про цілеспрямовану ескалацію ситуації в Азовському морі і дестабілізацію регіону. Мета очевидна – блокування роботи українських портів в акваторії Азовського моря і поступове витиснення України з наших законних територій, закріплених нормами міжнародного права. Реакція від світу на агресію Росії має бути миттєва і жорстка. Якщо Путін знову відчує безкарність, повна анексія Азову, а потім і захоплення південних регіонів неминучі. Бо Росія вже мілітаризувала Крим. Вікторія Бойко, Никита Проскурін, Заман, АТР. Росію треба зупиняти, і Німеччина готова допомогти в цьому Україні. Про загострення в Керченській протоці поговорили в Берліні канцлерка Ангела Меркель та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За зачиненими дверима консультувалися, що необхідно зробити, щоб звільнити українських військових моряків. Меркель пообіцяла, це питання порушить під час саміту Великої Двадцятки, котрий нині стартує в Аргентині. Не виключено, на Росію чекає новий пакет санкцій. Зараз саме тривають консультації з цього приводу, заявив після зустрічі з канцлеркою Володимир Гройсман. Я глибоко переконаний у тому, що єдино правильний варіант в цих діях має бути абсолютна дзеркальність по відношенню до Росії. Якщо Росія забороняє вільне судноплавство, наприклад, то весь цивілізований світ має вжити заходи проти Росії. Я за те, щоб співвіднести всі факти, які ми маємо на сьогодні. Всіх солдатів необхідно звільнити і не вибивати з них зізнання, які ми бачили по телевізору. Також ми маємо зробити все, щоб уникнути ізоляції Маріуполя. Там вже знають, як це, коли кораблі не можуть потрапити до порту. І тому запитання стосовно цього я поставлю Владіміру Путіну під час саміту Великої Двадцятки. Кілька хвилин тому стало відомо, що Дональд Трамп скасував зустріч з Владіміром Путіним. Причиною відмови стало неповернення захоплених українських суден та полонених моряків. Про це він повідомив у своєму твіттері. Реваншу Саакашвілі не відбулося. Перемогу у другому турі президентських виборів в Грузії здобула Саломе Зурабішвілі. І якщо ще напередодні вранці шанси кандидатів були практично рівними, то до вечора стало зрозуміло, Грузія зробила свій вибір не на користь опозиціонера Вашадзе. Як сприйняли цю новину грузини, дивіться далі. Прихильники Зурабішвілі святкувати перемогу своєї кандидатки почали задовго до оголошення офіційних результатів.
Зрештою, дані екзитполів від офіційних трохи відрізняються, але суть від того незмінна. В боротьбі за президентське крісло вперед таки вирвалася Саломе Зурабішвілі. Дозвольте мені оприлюднити попередні результати другого туру президентських виборів. Григол Вашадзе отримав 779 тисяч 614 голосів, що складає 40,46%. Саломе Зурабішвілі має 1 мільйон 147 тисяч 106 голосів. Це 59,54%. А ось і вона – перша жінка-президент в історії Грузії і остання, кого обирав безпосередньо народ. Після інавгурації країна переходить до парламентської форми правління, і главу держави вже за 6 років вибиратимуть делегати, призначені парламентом. Повноваження президента будуть дуже обмежені, тому я не чекаю нічого особливого. Єдине, на що сподіваюсь, Грузія зробить хороші кроки вперед. А повноважень у президента після конституційної реформи дійсно зостанеться небагато. Зокрема, Зурабішвілі не зможе істотно впливати на зовнішню політику держави, не буде призначати ані послів, ані суддів. Попри це, боротьба за президентське крісло в Грузії до останнього була напруженою, а Григол Вашадзе так і не зміг змиритися з поразкою. Це сором. Сьогодні ми стали свідками того, як так званий уряд втратив залишки своєї легітимності. Саломе Зурабішвілі – грузинка за походженням і донедавна француженка за паспортом. У 2003-му була послом Франції в Грузії, після чого тодішній президент Міхаїл Саакашвілі запросив її на пост міністра закордонних справ. Працювали разом недовго, за кілька років розсварилися. Тепер на вибори Зурабішвілі пішла як незалежний кандидат, де-факто ж її підтримувала провладна партія «Грузинська мрія». Наш вибір – це мирна Грузія, об'єднана країна рівних громадян. Наш вибір – це діалог з тими, хто сьогодні не голосував за мене і хто не розділяє наші погляди. Але всі ми – громадяни однієї країни. Зараз Зурабішвілі має чітку антиросійську позицію. Анна Макаренко, Заман, АТР. За український прапор зараз в окупованому Криму в Керченській колонії перебуває Володимир Балух. Національний стяг він встановив 4 роки тому, 29 листопада, під час анексії. За це активіста заарештували до 4 років і 11 місяців. Перебуваючи незаконно у колонії, від своєї проукраїнської позиції кримчанин відмовлятися не збирається. Він не побоявся вивісити український державний прапор над своїм будинком і перейменувати його на вулицю Небесної Сотні, 18. 4 роки тому Володимир Балух встановив їх під час анексії Криму Росією. Не знімав аж до арешту. Но никто не хочет вякать, потому что каждый чего-то боится. Каждый чего-то боится. Володимир Балух відкрито засуджував і критикував російську анексію. За проукраїнську позицію ФСБ неодноразово обшукували його будинок. У грудні 2016-го заарештували і сфабрикували проти нього справу за нібито зберігання боєприпасів і засудили до 3,5 років колонії. На цьому окупанти не зупинилися. Проти кримчанина порушили ще одну справу. Звинуватили його в дезорганізації роботи СІЗО. Нібито Балух побив тюремщика, у них є відеодоказ та свідки. Хоча було навпаки. Володимир Балух своєї провини не визнає щодо жодного винувачення. Я только Украине хочу пожелать не сдаваться и вести свою борьбу, народу Украины, вести борьбу именно за то, за что уже столько жизней положили. Причем лучшие люди этой страны. Політв'язень Кремля Ахтем Чийгоз – один з тих, хто тримає зв'язок з Володимиром Балухом. Каже, справа проти активіста сфабрикована та політична. Кримчанин кинув виклик російській системі. Кожен раз вспоминаю мою першу зустрічу з ним в камері. Я йому сказав, що ти вирішив, Володя? Він сказав, я пойду до кінця. Мы вот как братья обнялись, потому что это были первые годы. Вот у нас несколько человек всего в тюрьме сидело. И это было важно, чтобы показать борьбу. И то, что Владимир написал на доме улицы Небесной Сотни, это взорвало их, вот всю их ненависть к нему. Поэтому он был арестован, поэтому его посадили, и поэтому ему мстят. В анексованому Криму Володимира Балуха засудили до 5 років колонії, штрафу 10 тисяч рублів, а потім скоротили вирок на місяць. На знак протесту кримчанин голодував понад 200 днів. І попри вирок, від своєї позиції відмовлятися не збирається.
Ельвіна Цибулаєва, Ельвіна Амідієва, Нікіта Праскурін, Заман, АТР. 6-річний кримчанин Амет Сабрієв потребує нашої допомоги. Життя дитини перетворилося на жах. Лікарі поставили йому страшний діагноз – рак мозку. Хлопчик вже переніс операцію, крім раку, в нього діагностували ще й менінгіт. Амет дуже любить співати і танцювати, але зараз не рухається, не бачить і не чує. На лікування потрібні шалені кошти, яких родина не має. Гроші хлопчикові можна перерахувати на картку, номер якої ви зараз бачите на ваших екранах. Видатні кримські татари на великому екрані. Стрічки про них презентували у проєкті «Більше, ніж Крим». Сьогодні про лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва та політв'язня і журналістку Айше Сейтмуратову. Герої стрічок – це справжні символи боротьби за право кримсько-татарського народу жити на своїй батьківщині. Детальніше про цей проєкт далі у сюжеті. Увага студентів Таврійського національного університету прикута до екрану. На ньому документальні фільми про учасницю національного визвольного руху кримських татар, журналіста та ведучу Радіо Свобода Айше Сейтмуратову та лідера кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва. Це 2 стрічки з 5, що відзняті у рамках проєкту «Більше, ніж Крим». 15 років життя. Всі ужаси депортації, голод і холод, нужду, оскорблення, уніження я в дитинстві видержала. Після фільму Мустафа Ага згадує про свої молоді роки та боротьбу за повернення на батьківщину. Наша проблема була дуже острая, і вона дуже очевидна була. От якщо там в Москві арестовували диссидента, то близкие друзья, даже родственники старались отмежеваться от него. А у крымских татар как-то совсем наоборот. Если арестовывали за антисоветскую деятельность, он чуть ли автоматически не становился национальным героем. Історик Гульнара Бекірова, сценарист цих 2 стрічок, каже, перед нею стояло непросте завдання – класти у 20 хвилин історію про цих видатних людей. Поскольку хронометраж фильмов этих очень небольшой, но нужно было рассказать максимально много. Обе эти личности, и Мустафа Ага, и Айше Сейтмуратова, их жизни, это настоящие саги, эпопеи, там столько событий, что хватило бы на несколько жизней. У проєкті «Більше, ніж Крим» заплановано 10 видатних персоналій кримсько-татарського народу. Це політики, історики, музиканти, суспільні та культурні діячі. Вже відзняли стрічки про кераміста Рустема Скібіна, композитора Джеміля Карікова, видатного кримсько-татарського діяча Номана Челебіджихана, журналіста Айше Сейтмуратову та Мустафу Джемілєва. Мы хотим показать нашей аудитории, почему Крым настолько важен крымским татарам. Собственно говоря, и название «Больше, чем Крым» возникло из этой идеи, показать, что для нас это не просто территория, и как и для Украины, это не просто территория, это судьба коренного народа, которая достаточно трагічна, но в то же время величественна. Протягом півроку автори планують відзняти ще 5 фільмів про видатних людей кримсько-татарського народу. Втім, імена головних героїв майбутніх стрічок поки не називають. Вікторія Аблязова, Дмитро Шишкін, Заман, АТР. Хайтарма від херсонського джаз-бенду «Йогурт», пісня «Чорнобривці» кримсько-татарської у виконанні Ельмаз Асан і хіти золотого голосу Криму Сейтабла Меметова. Концерт «Ватан Сеси» «Поклик рідної землі» напередодні зібрав в українській столиці не лише кращих кримсько-татарських співаків, музикантів і танцюристів з усієї України, а й повну залу гостей. Найяскравіші моменти з грандіозного концерту кримсько-татарської музики «Ватан Сеси» збирала наша Тетяна Сулій. «Ватан Сеси» – поклик рідної землі. Грандіозний концерт, який збере під своє крило 70 кращих кримсько-татарських співаків, музикантів і танцівників. Вже за кілька хвилин на сцену столичного концерт-холу вийде золотий голос Криму Сейтабла Меметов. Він відкриє концерт своєю піснею «Відчуття батьківщини».
Ця пісня серед улюблених для лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Подивитися і послухати зірок Ватан Сеси Мустафа Ага прийшов із родиною. Поруч дружина Софінар Ханум, син Хайсер із дружиною Решіде та маленька Меріам, онучка лідера кримсько-татарського народу. Мустафа Ага розповідає, Ватан Сеси для нього – це можливість зустріти старих друзів і відчути себе як вдома. Сам факт, що із Криму, преодолев такой не очень легкий путь, и с риском для себя приехали наши артисты. Вот это русская пропаганда о том, что, дескать, мы разделены, там любители Путина и России, а здесь одни экстремисты, она как бы разбивают дребезги. Ватан Сеси насправді зібрав друзів. Свято для гостей концерту розпочалося ще до його початку. Радісні обійми і спільні фото. За словами голови меджлісу Рефата Чубарова, такі зустрічі потрібні, аби підтримувати зв'язок кримських татар із батьківщиною, яку у них силоміць відібрала Росія. Це боротьба. Боротьба у вигляді такого гала-концерту, який сьогодні, ну скажімо, сподобається, я впевнений, не лише нашим тим гостям, які тут зараз прибувають, але це обов'язково буде декілька разів транслюватися на Крим. І це буде знову, це об'єднання з нашим народом, з нашою землею, яка обов'язково і не так довго чекати, обов'язково буде звільнена від російських загарбників. Марлен Сетаров – один із тих сміливців, хто ризикнув приїхати із окупованого Криму на поклик рідної землі до Києва. Для своїх шанувальників він підготував прем'єру. Премьера песни, которая будет сегодня звучать, это такого рода гимн любви. А музыку написал я, автор слов прекрасная поэтесса Урия Кадырова. Ленмар Абдулаєв для гостей Ватан Сеси виконав пісню «Порт Артур» про боротьбу кримсько-татарського народу. Обрав саме її, бо відчув – це його пісня. Она мне подходит по духу, идеально ложится не только на мой голос, но и, наверное, на мой внутренний мир. Я не скажу, что было у меня много времени на подготовку, но она просто уже впетая, вкатанная, поэтому я решил ничего не выдумать и исполнить ее. Ватан Сеси – це не лише про кримсько-татарську музику. Для гостей тут влаштували цілу ярмарку сувенірів. Тут можна купити розписний посуд, одну з цих фесок і навіть пряник із логотипом телеканалу АТР. Ельдар прийшов на концерт разом з сім'єю, купив на ярмарку прикраси ручної роботи і книжку для сина, яку давно шукав. Я купил украшения нашего крымско-татарского мастера Рустема Скибина и наклейки на телефон, они в повседневной жизни пригождаются. И книжку вот такую купил, тоже второй экземпляр. Аби свято під назвою Ватан Сеси відбулося, своїх зусиль доклали десятки людей, які лишилися за кадром. Це і меджліс кримсько-татарського народу, і команда телеканалу АТР. Ці люди вірять, наступний Ватан Сеси, поклик рідної землі, збере їх усіх вже у вільному від окупанта Криму. Тетяна Сулій, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Це всі новини на цю мить. О 20-й не пропустіть Заман кримсько-татарською, а інформаційний вечір на АТР триває. За кілька хвилин в ефірі програма «Акшам». У гостях у Любомира Ференса експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Олександр Хара. Обговорюватимуть ситуацію з полоненими українськими моряками. Більше свіжих та актуальних новин шукайте на нашому сайті ATR.ua. Там же ви можете оформити передплату на наш телеканал. Залишайтеся з нами.